Любі наші мехматяни, я, мабуть, так звернуся до всіх присутніх, тих, які ще не підключилися, але підключаються. На сьогодні 1 квітня, День математики на Мехматі, такий традиційний день математики. Математика з живим обличчям. Ми вирішили сьогоднішній захід присвятити саме цьому лозунгу. У мене величезний, ми починаємо День математики на Мехматі. Традиційно ми його відзначали в довоєнний час. Зараз ми хочемо нашої зустрічі показати нашу незламність, нашу силу, нашу віру в перемогу. Хочу подякувати від всіх нас Збройним силам України за те, що ми маємо нагоду зустрітися, за те, що ми маємо нагоду зранку прокинутися, зранку випити каву. Я, мабуть, почну з того, що ми сьогодні відкрили стенд незламності Мехмату. На цьому стенді ми оприлюднили, всім видно картинку, подяки від батальйонів, від рот, тим, яким ми допомагаємо, хрест громадянських заслуг. Ця виставка, експонат у нас на другому поверсі біля деканату, є можливість побачити. А також я хотіла би, користуючись нагодою, почати з того, що висловити величезну вдячність нашим запрошеним лекторам. У нас в цьому році було 4 запрошених лектори. Вельмишановний Йохим Зельманов, не менш вельмишановний В'ячеслав Фронтій, Іван Вершинін і Ян Облой. І також хотіла би я почати з того, що от такий спосіб, можливо, не зовсім звичний, висловити вдячність Єхіму Ісаковичу за непохитну підтримку України, за вагомий внесок розвитку української освіти і науки. Величезна дяка В'ячеславу Футорному за підтримку наших і волонтерських ініціатив, і за те, що ви були нашим запрошеним лектором. Величезна вдячність Роману Вершиніну, який теж вже 2 роки поспіль читає курси для наших студентів. І цього року у нас ще один експеримент – це професор із Цюріха Ян Облой. Дякую всім вам. Щиро сподіваюся, що ви продовжите цю традицію. Я хотіла би до такого коротенького вітального слова запросити пані проректорку з міжнародних зв'язків Ксенію Смірнову. Пані Ксенія, будь ласка. Дуже дякую, пані Оксана, Оксана Ємельянівна, шановні колеги. Знаєте, я, мабуть, теж почну українською, але потім, мабуть, і продовжу англійською для наших колег. Але я вас вітаю зі святом. Я вас вітаю зі святом, і для кожного з нас, для кожного з нас математиків, да, математика – це абсолютно жива наука, це те, що живе, і це не про жарти абсолютно, да, сьогодні, це про ту довготривалу традицію, яка є в нашому університеті. І щирі вітання колективу факультету, щирі вітання математикам від серця, і математика, у яких математика в серці. And of course, I'm very grateful to our partners, to our friends that joined us during all these semesters, previous semesters, during these times, as Oksana said to Yuhim Zirmanov, as our honorable professor of our university and Franciski owner of the award. Vyacheslav Futorny, we are really very grateful for your support to our students. To Roman Vershinin, as the representative of University of California, and Jan Obloy, as Oksana mentioned, as the representative of University of Zurich. You know, you did, within your support, all the students and all the staff, we really felt resilient. And we continue to work. We continue to work. And for our students, it's really very honorable to hear all these, our visiting professors in our premises, maybe virtually, but we also do hope that as soon as possible, we could host you physically in our premises and you can join us to our in our premises of the faculty. You know, mathematics is really very alive science. It's not only even a science, it's a style of life.
This is a style of thinking. And I'm really honored of our students that really could contribute into the whole system and society. Because the main idea of the mathematics, to have the very logical thinking, and you know, all our students are really needed to us for the recovery of Ukraine, for the rebuilding of Ukraine. And once again, we really can say grateful words to our military arms that we can, when we, that we can have this, our possibility to work regardless alarms, regardless all that issues. And we are fighting with education as well. And the only weapon that we have, that knowledge and education. Ще раз дуже дякую, шановні колеги, і вітаю, що математика і наші здобутки університету розлітаються світом, і на міжнародній арені наші здобутки видні. І я ще раз дякую нашим запрошеним лекторам, запрошеним професорам, які дають нам можливість працювати, жити і виховувати нашу молодь і надавати знання нашим студентам. Ще раз дуже дякую. Дякую, пані Ксенії. Шановні наші учасники нашої зустрічі, хотілося би почути, що скажуть наші запрошені лектори. Ми замютили їх для того, щоб вони не могли включити мікрофон, але ми хочемо розшарити екран і показати коротеньке відео про те, що ж вони реально думали про наш факультет і про наших студентів. Що я можу сказати про наш курс? Перш за все, мені дуже сподобалося працювати зі студентами Мехмату. Я вважаю, що це було дуже корисним для усіх, для мене також. І вважаю, що це було дуже корисним для наших студентів. Перш за все, це дає змогу з різних частин нашої кулі спілкуватися з різним спеціалістам, зі студентами. Вони можуть почути і побачити на власні очі фахівців в різних галузях математики і поспілкуватися безпосередньо. І я вважаю, що це дуже добре. І я буду щасливий, якщо буду мати змогу ще раз прочитати який-небудь курс для наших студентів. І я бажаю усім усього найкращого і мирного неба. For me, it was a chance to feel a part of the Taras Shevchenko University, which is a big honor. It's like getting a state prize. I wanted to be with my friends who teach under bombs. And of course, it was a big excitement to see clever faces of students. I hope to see them again personally, and I hope that this experiment will continue. Дякую ще раз. Наші студенти не просто так слухали наших запрошених лекторів. Вони отримували цукерочки за це, і я хотіла би показати, які цукерочки вони отримали. Всі вже вони їх почали отримали на електронні адреси. Сподіваюсь, видно. Я не буду гортати всі сертифікати. Сертифікати студенти отримують на електронні скриньки. Також ми підготували такі коротенькі презентації для наших запрошених лекторів, що студенти думають про їх курс. Я не буду цитувати наших студентів, цитат багато, відгуки різні. Це буде невеличкий сюрприз з нагоди першоквітневого сьогоднішнього заходу, надішлемо на електронну пошту зразу ж по закінченню. Ну що ж, насправді ми сьогодні зустрілися не тільки через те, щоб подякувати нашим лекторам, подякувати Мехмату за те, що ми живемо, за те, що ми незламні. У нас сьогодні все-таки 1 квітня, і меми від студентів і від викладачів про студентів і про викладачів. Я хотіла би нарешті передати модераторство
Анастасія Хованська, студентка третього курсу нашого факультету, очільниця інформаційного департаменту. Все, моя місія на сьогодні завершена. Настя, ваш мікрофон. Вітаю усіх. Зі свого боку хочеться подякувати від усіх студентів, запрошених лекторів за те, що вони вкладаються в українську освіту, в наших студентів та підтримують нас у такі складні часи. До нас надійшло не дуже багато варіантів мемів, тож ми обрали найкраще, щоб показати вам. Дивіться уважно та записуйте номери, щоб потім ви змогли проголосувати за своїх фаворитів. Посилання на презентацію я надсилаю в чат та шарю екран. Тож, ми починаємо, звичайно ж, з наших улюблених запрошених лекторів. Це в нас Юхим Зельманов, В'ячеслав Футорний, Роман Вершинін та Ян Облой. Тож, почнемо ми, звичайно ж, з Юхима Зельманова. Це неймовірний викладач. Ми мали чути про нього за його чудові лекції. Йдемо далі до В'ячеслава Футорного, який своїми віджиманнями залучив навіть нашого декана факультету Оксану Омелянівну. Я особисто все це бачила, в мене є відео і В'ячеслава Футорного, і Оксани Омелянівни. Переходимо до Романа Вершиніна. Я особисто вчилася у нього на курсі з High Dimensional Probability, та точно можу сказати, що його підручник є найочікуванішою у цьому році. Далі у нас піде Ян Облой, який викладав неймовірний курс для наших магістрів. Тож ви маєте ще дорости до нього, щоб його почути. Далі я пропоную перейти до мемів, що робили, зауважимо, наші викладачі щодо наших студентів та математики Мехмату та студентів про наш факультет та математику. Номерки можна бачити або зліва, або справа. Я думаю, ви зрозумієте, що до чого відноситься. Загалом буде 22 лоти. Та знову ж повторю, що треба записувати, щоб потім проголосувати за найкращі, що підуть до нашого інстаграму. Та вже 2 квітня я надішлю результати найкращого мему в інстаграм історії. Двадцять два лоти є. Думаю, зараз же наші запрошені лектори мали зрозуміти, у яку тусовку вони потрапили. Тож, Оксана Молянівна, я передаю вам віртуальний мікрофон та запрошую до слова. Ми анонсували велику перерву. Перерва у нас закінчується. Пора йти на другу пару. Любі мої учасники конференції, дякую всім вам. Ще раз всіх вітаю з початком робочого тижня. Сьогодні 1 квітня, сьогодні робочий день. Дякую ЗСУ, дякую всім, хто зміг підключитися, дякую за ваші емоції, дякую за віру в Україну, дякую за все те, що робить факультет, мехматівська спільнота, наші колеги, партнери, які зараз за кордоном. Дякую всім вам, дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!